Всім привіт! Завершуємо обробіток ґрунту, закриття вологи. На полі, де у нас планується в цьому році, в 2019-му, кукурузка. Приблизно тут гектарів 5 рихлення, все інше оранка. Значить, зараз вже останні штрихи залишилися буквально. Стоїмо ми зараз в балці нашого поля. Що б хотілося відмітити і на що звернути увагу? Значить, за час зимівлі, там осінніх опадів, які були і не були, неважливо, загалом все, що було, змиву ґрунту не спостерігалось ніде, ні на оранці, ні на рихлені. Тут земля дещо інша. В попередньому відео про боронування поля під соняшний каракар, посилання можете глянути в верхній частині екрану, зараз вискочить і буде продубльовано в описі. Там груди набагато більше було, набагато жорсткіша земля. Тобто склад ґрунту, я думаю, був дещо інший. А тут буквально 3 кілометри західніше, виходить, приблизно. І вже інша земля зовсім, тут зовсім інша картинка. Зараз іду вам, щоб показати по оранці, що там, як там. А потім і до рихлення повернемося. Значить, оранку робив, тут таке поле, воно не правильної форми, більше нагадує прямокутник, але одна з сторін вуща, і виходить, він, якщо починає з одної сторони працювати, буде рівненько у тебе, там клин під ту сторону туди, далі до сусідів буде. А я почав, ми ж обробіток основний починали з цієї сторони і туди продвигалися. Я почав з цієї сторони, і в мене вийшла діагональка. Що на оранці діагональка майже там, що на рихлені. Тобто супер, ніяких проблем, як то кажуть, ніяких заморочок. Значить, нормально все вийшло. Зараз вечоріє, вже темніє, але там ще один шматочок треба ж після жита зробити. Я думаю, я його зроблю теж, і відео звіт скину теж посиланням під даним відео. Значить, ось так ось. Це діло вийшло. Рілля, звісно, розвальна борозда, вона майже не закидалася. Це вже будемо дивитися, культиватором рівняти або ще чимось. Це вже буде надалі. Зараз те, що ми хотіли, ми зробили. Получилось кайф. Тут, хлопці, тупо реально кайф. Супер. Просто як ніколи вчасно, ось як бачите і самі, ви бачите, що груда набагато мілкіша. Якщо хто дивився попередній відос, бачили, що там крупніша була грудочка. Тут дивіться, що робиться. Бомба, просто супер. Зважаючи на те, ще тим паче, що це березень місяць. І ще будемо тут боронувати, я думаю, по часу, тому що сіяти ми в березні не будемо, яка б там погода не була. Не раніше 25 квітня кукурузку будемо кидати, я думаю, ми не будемо поступатися своїм традиціям, які вже 2 роки підряд приносили нам нормальний врожай цих культур, саме кукурудзи і соняшника. Значить, покажу ще трошки картиночку. Це ж поле, де ми також знімали відео про... Он, бачите, якраз де пропуск. Зараз, я думаю, покажу це. Що було до і що стало після. На екрані так видно, але показати поближче буде краще. Значить, цей відос ми тут вже знімали. Хто пам'ятає, можете глянути теж по посиланню. Я думаю, варте уваги відос. Ми ж заміряли швидкість впитування вологи на рихлені і на оранці. Тобто там нормальний ми такий, неначе експеримент поставили, можете глянути. Значить, ось що було до. Тріщинки такі теж, ясна справа, сонечко припекло, вітер подув і почалося. А взагалі ось, дуже м'яка, хлопці. От хто дивився попередній відос, повторюсь, там кірка була набагато жорсткіша і тому... Дещо крупніша груда була, получилося, після проходу. А тут дивись. Все, раз, все. Ніяких проблем взагалі. Супер. На рихлені теж якість обробітку набагато краща, ніж на тому полі, на другому нашому, яке ближче до нас. Склад ґрунту інший, це 100%. Ось так от. По діагональки теж маленькі оці бугорки залишилися, але, я кажу, я... Края обходив там і, виходить, в поперек оцього вже пройденого пройшов.
взагалі тоді майже за второй раз не залишається цих бугрів і ям. Тобто, я думаю, якщо будемо боронувати второй раз, то я думаю, краще буде впоперек зробити, буде якісніше і собі, і полю краще, я думаю, 100%. Значить, тут у нас теж проблем не було з соломкою, не забивалося. Солома розподілив, я розтягав солому, ще краще розподілив по поверхні ґрунту. Ну, поки що тільки плюси. Тут, стосовно поверхні, я маю на увазі рихлення, тут щоранка м'яка, що рихлення м'яке, приблизно однаково. Ну так, на відчуття, по трактору, по все. Якщо в першому відео була різниця, а тут вже ні. Тут однаково добре, м'яко, дуже м'яко. Тобто інший ґрунт. Ну подивимося, будемо сіяти кукурузку, подивимося, будемо надіятися, що щось та буде, як то кажуть. Якийсь результат, ну сподіваємося, звісно, що хороший результат ми тут отримаємо. Так що так, друзі, все. На цьому я, в принципі, буду завершувати. Дякую за перегляд. Коментуйте свої зауваження, може робіть, свої спостереження, може щось хтось побачив по відео, що я не побачу. Ну так, неначе, в принципі, все більш-менш сносно, як то кажуть. Все, буду тут завершувати. І ще треба впороти отой шматочок, де після жита. Посилання, як і казав, заставлю в описі. Дякую за перегляд. До побачення. Підписуйтесь на канал.